Пані Наталю, цієї ночі була чергова повітряна атака з боку ворога, зокрема під ударом був південь нашої держави. Розкажіть, будь ласка, деталі, про що можете повідомити? Так, дійсно, ворог атакував змішаним шляхом, зокрема, використовувалась і стратегічна авіація, і наземні комплекси, імовірно, і в тому числі і шахеди. Знов атакована Одещина, 3 шахеди було знищено силами протиповітряної оборони, один влучив в складське приміщення, але, на щастя, обійшлось без людських втрат. Пожежу оперативно ліквідовано. На Криворіжжя атака була більш потужною, там декілька ракет вдарили по приватному сектору, серед житлових будинків, зруйновано і пошкоджено близько 10. Є пошкодження газогону, водопостачання і також лінії електропередач, автівки понівечені, але знов-таки, на щастя, люди не постраждали. Пані Наталю, ви повідомляли раніше, що шахедів, які запускають росіяни, стало менше, їх використовують більш компактними такими групами, і це може пов'язано бути з тим, що певно ворог очікує ось цих нових поставок від Ірану. Чи вже ці поставки відбулися, і чи ось ця чергова шахедна атака, вона є тому свідченням? Так, ми можемо оцінювати по потенціалу, коли атакували одночасно 33 шахеди, це було зрозуміло, що ворог демонструє присутність такої зброї, що вони отримали постачання і зараз знов починають використовувати шахеди в мішаний спосіб, тобто чергуючи атаки дронами і ракетами. І одночасно, в тому числі, якось цієї ночі, коли атакували з різних напрямків різними способами, різними видами зброї. Пані Наталю, про активність, якої є нині в морі та у повітрі, чи зараз є збільшення ракетоносіїв, кораблів і також про активність авіації? Тому що ми про це трохи згодом поговоримо, тому що бачили підірваний Чонгар, бачили там, що стався вибух, тому певно, що окупанти можуть активізуватися. Про це, будь ласка, хочемо від вас почути. Абсолютно очевидно, що вони будуть намагатися протидіяти. Очевидно і те, що вони не припиняють терору нічного, зокрема, і використовують саме ніч як основну схему застосування ракетних і дронових ударів, оскільки це додатково і виснаження психологічне населення. Тому наразі, не маючи досягнень на фронті, змушені виправдовуватись перед своїми споживачами, так скажемо, пропаганди. Вони змушені виправдовуватись, чому немає переваг на фронті, і намагаються от таким способом атакувати тилові регіони для того, щоб зімітувати ті самі перемоги. Так, пані Наталю, і ще бачив, ви повідомляли раніше трохи, що росіяни посилили вже інтенсивність своїх обстрілів на півдні нашої держави, і це може бути пов'язано із тим, що вода відійшла, і вони просто повернулися на ті позиції, де були раніше, тож обстріл вести їм просто елементарно зручніше, ніж це було. Чи фіксуються ще якісь, можливо, наразі переміщення ворога на тимчасово окупованій території Херсонщини? Критичних переміщень і створення додаткових підрозділів, додаткових резервів в них не зафіксовано. Вони намагаються маневрувати тими силами та засобами, які мають, і відправляючи частину своїх резервів на Бахмутський напрямок і на Запорізький, все ж таки продовжують тримати лінію оборони на Дніпровському напрямку, так скажемо, там, де вода відступає, продовжують її тримати тими силами, які і були. Тобто їх накопичення загальне на лівому березі настільки велике, що їм вистачає на даному етапі можливостей розподілятися на всі ці три напрямки. Звісно, потерпаючи від гарячих ударів сил оборони на Запорізькому і Бахмутському напрямку, вони потім все ж таки повертаються на відновлення на Дніпровський напрямок, а ті сили, що стояли тут, переміщаються на гарячі точки. Пані Наталю, про Чонгар, про
ту тему, про ту новину, яку почули всі і зраділи. Що ви можете повідомити станом на зараз? Наскільки пошкоджений цей міст? Тому що окупанти повідомляли, окрім Чонгара, ще декілька мостів, які з'єднують і Крим із Херсонською областю, вони пошкоджені. І що говорять, зокрема, російські пропагандисти? Ми не знаємо, що там сталося, що там у них вибухало, але факт залишається фактом. Ми можемо сказати, що наша робота по знищенню потужностей ворога і унеможливленню його підтягувати резерви, вона досить методична, досить планомірна і, звісно, спрямована на те, щоб вони не могли використовувати логістичні і транспортні шляхи для того, щоб поповнювати свої запаси. Тому що все одно боєкомплект десь колись закінчується, його треба буде поновляти. Техніка потребує ремонту або відновлення і заміни, і вона теж може прямувати цими логістичними шляхами. Тому вогневий контроль і потужність сил спротиву в такому єднанні – це та сила, яка не дозволить ворогу поповнювати свої ресурси. Так, пані Наталю, хотілося б вірити і віримо в те, що їхні спроможності в плані логістики потроху будуть завершуватися на півдні нашої держави, тому що Крим наразі є такою основною, мабуть, пунктом, так, хабом для постачання боєприпасів, тому що через Крим здебільшого їх якраз таки переганяють. Ну і робота наших сил по логістиці ворога, вона, як ви сказали, є планомірною, ну і певна річ, бажаємо влучності, так, і вдачі нашим військовим, які наразі активно над цим працюють. Пані Наталю, дуже вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого ефіру, розповіли деталі про якраз таки південь нашої держави. Ну, а для наших глядачів я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Дякуємо. А якою буде погода для усіх українців сьогодні, побачимо за мить. Прогноз погоди на 22 червня. На заході України хмарна погода протримається увесь день. У день йтиме дощ із грозою, якому ввечері на зміну прийде дощ. Температура в день 25 градусів, вночі на термометрі буде позначка в районі 17 градусів. У північних областях ясному ранку прийде на заміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора без опадів. Температура в день триматиметься близько 29 градусів, вночі стовпчик термометра покаже 21 градус. На сході України вранці небо буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня без опадів. Температура в день 26 градусів, а вночі температура опуститься до позначки у 13 градусів. У південних регіонах ясна погода може ввечері змінитися на хмарну без опадів. Температура в день підніметься до 28 градусів, а от вночі опуститься до 19 градусів. У центрі України увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. Температура в день 29 градусів, вночі на термометрі 19 градусів.